Після засідання оперативного штабу Служби цивільного захисту населення ми дізналися у заступника міського голови Віктора Шевченка оперативну інформацію за підсумками цього засідання, а також підсумками 25 лютого. Ну, перш за все, хотів би побажати всім словотичанам максимально зберігати спокій. Ситуація дуже непроста. Ми маємо інформацію щодо Чернігова. Вона з достовірних джерел не підтверджена, але досить є тривожною. І в цій ситуації сьогодні розглядалось на засіданні оперативного штабу цивільного захисту міста. Перш за все, робота комунальних підприємств, які забезпечують життєдіяльність міста, надання послуг населенню, взаємодії аварійних служб між цими підприємствами. І також ті проблемні питання, які ми на сьогодні маємо для того, щоб забезпечити населення життєво важливими послугами. Це, перш за все, опалення, це постачання і води, і відведення води, вивезення твердих побутових відходів. Ми на сьогодні маємо вкрай обмежений запас паливомастильних матеріалів, і тому переходимо, і велике прохання з розумінням до цього віднестись на такий більш заощадливий графік вивезення твердих побутових відходів загальноміських територій. Це не буде вивозитись тверді побутові відходи. По необхідності буде забезпечено вивіз з котеджів і також з багатоквартирних будинків по понеділкам, середам і п'ятницям. По воді, по постачанню газу ми поки що не маємо перебоїв з енергоносіями, але не виключено, що вони можуть бути. До цього потрібно бути готовими, перш за все, до перебоїв з електричною енергією. Для цього потрібно запастись і заповнити всі наявні ємності, які сьогодні є у кожного в квартирі, в помешканні. Це потрібно, поки ми ці всі послуги маємо. Наша міська лікарня працює в посиленому режимі, готова приймати людей, яким необхідна медична допомога. Лікарі працюють, всі комунальні служби працюють, аварійні служби також працюють, забезпечено оперативне чергування. Також маємо проблему із харчовими продуктами щодо їх наявності в торговій мережі. І я просив би досить заощадливо ставитись до їх використання, принаймні в цей період, оскільки ми не маємо навіть сьогодні на цей час точного підтвердження постачальників цих харчових продуктів до торгової мережі супермаркетів, які є в Словутичі, в найближчий період. Але при першій можливості запевнили, що постачання буде поновлено. Так само, як і постачання паливомастильних матеріалів, але жодних гарантій поки що нема. І тому дуже велике прохання заощадливо використовувати ті запаси, які є в наявності у кожного сьогодні. Також продовжаться у нас ті заходи по охороні громадського порядку під час комендантської години. Нагадую, це з 22 годин до 7 годин ранку. У зв'язку з введенням воєнного стану відділенням поліції буде забезпечено чергування патрулів. Всі на місці, об'єкти критичної інфраструктури також є під охороною сьогодні. Сьогодні ми мали таку
тривожну ситуацію щодо повітряної тривоги, подали сигнали. Дякую всім. Без паніки досить організовано, принаймні для першого разу, хотілося б, щоб він був останній. Але всі зреагували, є певні невеликі проблеми, які ми оперативно намагалися усунути і усуваємо сьогодні для того, щоб це можна було забезпечити якомога швидко і організовано. Якщо пропаде електрична енергія, якщо пропаде, буде відсутнє постачання електричної енергії до міста, водоканал має резервні дизель-генераторі, маємо невеликий запас пального, і там будемо приймати рішення, або ж це буде постачання централізовано, однак там є певні проблеми з підвищувальними насосами, не зможемо забезпечити тиск вище де третього, де четвертого поверху. Можливо, буде прийнято рішення підвезення води до житлових кварталів, до житлових будинків. Про це будемо повідомляти. Чергові працівники оперативного штабу працюють цілодобово. Забезпечене цілодобове чергування і зв'язок з комунальними службами, з підрозділом ДСНС, який також є в повній готовності. Телефон 275-55, 296-96 або ж 3-00-11. Із дрібних аварійних ситуацій телефонувати до кол-центру. Телефончик всі знають, прохання щодо таких незначних аварійних ситуацій по житловому будинку звертатись саме до працівників кол-центру. Ще раз хотів би побажати спокою всім, не піддаватись ніякому разі паніці, знову ж таки на ці випадки мати поряд ті найнеобхідніші речі, які потрібні будуть кожному громадянину, принаймні в перші 2 доби. І ще раз хочемо звернути вашу увагу на сигнали повітряної тривоги. Так, дійсно, сьогодні о 13:35 було отримано сигнал повітряної тривоги, який був негайно доведений до населення наявними засобами оповіщення. Сьогодні самий ефективний в місті спосіб доведення інформації до Славутича – це електросирени. Тому прошу звернути увагу, як подається сигнал «Увага всім», що означає «повітряна тривога». Якщо лунає довгий сигнал сирени тривалістю до 1 хвилини, це означає «повітряна тривога». Після даного сигналу дублюється мережею радіомовлення. «Увага! Увага, повітряна тривога». Такий сигнал сирени і текстового повідомлення повторюється тричі. Сигнал «Відбій повітряної тривоги» триває короткочасним сигналом електросирени тривалістю до 5 секунд, після чого мережею радіомовлення дублюється повідомлення «Увага, відбій повітряної тривоги». Такий сигнал теж повторюється тричі. Також при оголошенні повітряної тривоги ми задіємо всі соціальні мережі, але перш за все прохання звертати все ж таки на ті чи телеграм-канал Славутицької міської ради, чи групі Viber, де зазначається, що це Славутицька міська рада, також уповноваженим по будинкам. Ми забезпечуємо розсилку цих повідомлень.